вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Від сьогодні і до 2 вересня на вулицях Тролейбусній та Бережанській у Тернополі буде частково перекритий рух транспорту у зв'язку із ремонтом дороги. На цей період змінили рух тролейбусів маршруту номер 2 та номер 11, а також маршрутного автобуса номер 27. Автобуси номер 2 та номер 11 курсуватимуть вулицями Винниченка-Карпенка, оминаючи вулиці Бережанську, Тролейбусну та Лучаківського, а далі за звичним маршрутом. Автобус номер 27 курсуватиме через вулицю Лучаківського, далі за звичним маршрутом. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Тернопіль посів друге місце за результатами підсумків проходження зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Цьогоріч Тернопіль обійшов Львів. Середній бал оцінювання в обласному центрі склав 155,5. У Львові цей показник становить 157. ЗНО 2018 у Тернопільській області склали 10 тисяч осіб. Це випускники шкіл, профтехучилищ та коледжів. 1 вересня стартує нова українська школа. Однією з умов цього освітнього процесу мало стати забезпечення усіх шкіл новим сучасним обладнанням. Зокрема, для початкових класів – мобільними партами, стільцями, столами для вчителів та ламінаторами. Чи усі школи нашої області встигли укомплектувати згідно з новими вимогами до початку нового навчального року, з'ясовувала Анжела Шова. Вона побувала у Скориківській школі під Волочиського району. Для того, щоб розпочати новий навчальний рік, нові українські школи, в першу чергу потрібна зміна от саме приміщень, парт, меблі, шафи повинні бути різнокольорові, парти теж. Для зміни вони повинні рухатися по класу і повинні бути нові розвиткові матеріали, методичні матеріали. Але ви з розвитковий матеріал вчитель замовить і ми купимо за кошти громади, яка виділить нам кошти. То в нас воно на початку навчального року буде. Проблема з партами, але ми маємо свої парти, теж досить непогані, але на початок жовтня нам наш відділ освіти нам обіцяє нові парти, нові шкафчики для наших дітей. Готовність загальноосвітніх закладів Тернопільщини до роботи за стандартами нової української школи наші кореспонденти будуть відстежувати і надалі. І для роботи за стандартами нової української школи, яку зараз впроваджують, вчителі мали пройти перенавчання для того, щоб оволодіти сучасними методиками викладання та роботи з дітьми по-новому. Понад 1000 педагогів Тернопільщини уже пройшли таку перекваліфікацію, повідомив Олександр Петровський, директор Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. На сьогоднішній день ми маємо більше 1000 вчителів, які будуть працювати у перших класах з 1 вересня. Розпочинаємо паралельно вже і роботу з тими вчителями, які наступного року будуть брати перші класи, щоб і їх навчити. Загалом навчання розпочалося з того, що вже на платформі Едера є відповідний курс, як ознайомчий, який проходять вчителі початкової ланки і освіти, які знайомляться з тими вимогами нової української школи і намагаються вже теоретично освоїти курс цей. А потім уже оці тренінгові заняття, які відбуваються на місцях і проводяться підготовленими тренерами, підготовлені згідно наказу Міністерства освіти і науки України, і у нас в області є свої тренери підготовлені, і також наші працівники Інституту післядипломної педагогічної освіти, які підготовлені для цієї роботи, вони якраз і здійснюють. Ми збираємо вчителів, навчаємо їх оцим новим методом, оцим методом інтегрованого навчання, яке на сьогодні дуже поширило в Західній Європі і набуває популярності у нас в Україні. Світлана Тихоліс, учитель початкових класів Городницької загальноосвітньої школи під Волочиського району, розповіла, у їхній Скалацькій об'єднаній територіальній громаді уже пройшли перенавчання 13 педагогів, які працюватимуть з першокласниками за програмою нової української школи.
Сьогодні о 5:15 ранку у Тернопільській обласній науковій методичній бібліотеці, що на вулиці Руській, загорілись стелажі з архівними матеріалами. Площа пожежі 4 метри квадратних. Вогонь знищив стелаж, пошкодив стіни та стелю приміщення архіву. Пожежу ліквідували. Причину її виникнення ще не встановили, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Загалом за останню добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. Зокрема, у Підволочиську горіла суха трава і у Почаєві Кременецького району нежитлова будівля. Також Ірина Крупа повідомила про 2 артснаряди часів Другої світової війни, які знайшли у селі Слобідка Козівського району. Ще один артснаряд виявили у селі Дружба Теребовлянського району. Сьогодні о 15-й годині 60 дітей-учасників АТО повернуться у Тернопіль з відпочинку в Буковелі. Їх зустрічатимуть наші журналісти. Зазначу, 24 серпня діти вирушили на відпочинок до Карпат в оздоровчий табір «Артек». Це бачила Анжела Шова. На оздоровлення до українського «Артеку» їдуть діти з Тернополя, Хмельницького, Лисичанська, Рівного, Вінниці. Керівниця групи дітей з Лисичанська Галина Желтова розповідає, діти мріяли побувати в Карпатах. Я везу дітей із центральної школи, 8-ї школи, 8-ї діти. Це талановиті, звичайно ж, ті діти. Перед навчальним роком наша мрія здійснилася – відпочити класно. Ось так потихеньку можна пізнати кожне місто, якось ось цю атмосферу почувствувати. От я навіть не знаю, як це висловити, але це велика можливість, це дуже гарно, бо ти розумієш, яка Україна прекрасна, бо це твоя країна. Ці діти занадто багато пережили за цей період, за цих 4 роки. Ці дітки дуже багато пережили. Наш хлопчик чекав батька з Іловайська. Ми пережили Іловайський котел. Наш тато пережив більше 10 операцій, його батько. І я рахую, що цей вклад, що роблять зараз волонтери, дуже важливий. Вони підтримують не тільки батьків, які добрячих горя хлебнули, але вони дають якусь радість і діткам нашим. Хочу нових вражень, щоб розвіятися від того, що відбувалося тут, і познайомитися з новими людьми. Керівник проєкту «Подаруй дітям свято» Василь Кунько каже, програма відпочинку дітей продумана до дрібниць. Діти будуть 8 діб в таборі, це 4-разове харчування, проживання по 4 чоловіка в комфортабельних номерах, джакузі, телебачення, кондиціонери. Будуть розбиті на групи по віковій категорії від 8 до 10 чоловік. Будуть їм надані 2 інструктора, 1 аніматор. І повністю з 8 ранку до 11 вечора в них будуть різноманітні програми, як оздоровчі, як шоу-програми, як танцювальні програми, як віршкові батли. Тобто все буде включено. Діти просто будуть задоволені. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини. Цьогоріч в рамках проекту заплановано оздоровити 1500 дітей. Уже побували на відпочинку 880 дітей. Як відпочили діти у Буковелі, дивіться о 17-й годині. І це всі новини на цю пору. Більше розповість моя колега Ірина Трилюк. На все добре.